Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон попередив, що Дональд Трамп на чолі республіканців не зможе знову зробити Америку великою, якщо дозволить Україні потрапити до рук Путіна. Таким чином, Джонсон закликав республіканців у Конгресі США, які заморозили пакет допомоги Києву на суму $60 мільярдів, об'єднатися проти Росії, щоб зберегти статус Америки як провідної світової наддержави, пише The Telegraph. Якщо ви є партією Рональда Рейгана, якщо ви хочете знову зробити Америку великою, тоді ви не почнете нове президентство республіканців, що цілком може статися, шляхом визнання перемоги Путіна. За його словами, це було б катастрофою для Америки і для Заходу загалом. Цитую, українці – вільна, суверенна, незалежна європейська нація. І те, що з ними сталося, є злочинним і варварським, додав Джонсон. На його думку, спікер Палати представників Майк Джонсон є прихильником України, а відправка військової допомоги відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Якщо вас турбує довгострокова здатність Америки залишатися наддержавою, якщо вас турбує демократія в усьому світі, то інвестиції в безпеку України є найбільш ефективною річчю, яку ви могли б зробити. Також Джонсон закликав дозволити Україні вступити в НАТО. Це єдиний логічний вихід із ситуації, що склалася. За його словами, побоювання, що такий крок спровокує Путіна, не можуть перешкодити діям. Цитую, спробували це і подивіться, до чого це нас призвело до найжахливішої війни в Європі за 80 років. НАТО – це організація, яка дає впевненість і стабільність і приносить мир. Дайте українцям те, що їм потрібно. Високопоставлений представник Пентагону, помічник міністра оборони з космічної політики Джон Пламп заявив, що Міністерство оборони США не може змусити SpaceX вводити обмеження на використання свого сервісу Starlink російськими військовими. США не можуть створити білий список для терміналів українських військ, пише Defense One. Пламп підтвердив, що Пентагон активно працює над вирішенням проблеми спільно з Україною і компанією SpaceX. За його словами, зусилля спрямовані на те, щоб забезпечити Україну необхідними послугами і запобігти використанню Starlink російськими силами без відповідних ліцензій. Defense One раніше повідомляв, що використання Starlink російськими силами всередині України підривало тактичну перевагу, якою раніше володіла Україна. Потім The Wall Street Journal докладно описав, як Starlink продається через тіньовий ланцюжок поставок і потрапляє до російських сил та інших ворогів США. Starlink є комерційним продуктом, і Росія не відчуває проблем зі спробами купити речі на чорному ринку, розповів Пламп. На запитання про те, чи робить SpaceX достатньо для мінімізації використання Starlink зловмисниками, Пламп відповів, що вважає компанію чудовим партнером. Далі про навчання українських пілотів на винищувачах F-16, і це навчання перебуває вже на завершальній стадії. Про це повідомив на брифінгу в медіа-центрі «Україна», «Укрінформ» речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Наразі у нас проходять навчання одразу декілька груп, декілька підготовчих етапів. На завершальних етапах, зокрема, пілоти, що проходять підготовку в Данії та США. Він уточнив, що наші пілоти вже тренуються відточувати свою майстерність на завданнях, які будуть поставлені перед ними в Україні. Відпрацьовують удари по малорозмірних цілях, в тому числі таких як шахеди, таких як крилаті та керовані авіаційні ракети тощо, уточнив Євлаш. Він зауважив, що про терміни поставок в Україну F-16 не слід говорити. Цитую, наші партнери не багатослівні. Все, що стосується F-16, проводиться за зачиненими дверима. І про терміни ми не говоримо. Певна стратегічна невизначеність дає нам момент для раптовості та несподіваного удару, наголосив Євлаш.